Кількість жертв терористичного нападу в Лондоні, який стався в середу, збільшилася до 5. У лікарні помер літній чоловік, ще 36 людей досі в шпиталях, 7 з них у критичному стані. Розслідування триває, в справі вже 8 заарештованих. Під час спецоперації у Лондоні і Бірмінгемі затримали 5 чоловіків і 3 жінок.